Нацгвардійці вивели з ладу потужну вежу радіозв'язку російських окупантів на півдні України. Вежу атакував дрон «Камікадзе». А вже на цих кадрах волинські захисники 14-ї механізованої бригади імені князя Романа Великого за допомогою FPV «Камікадзе» ліквідовують ворожу техніку. Українським військовим вдалося пройти сотні метрів південніше Бахмута. За добу російська армія 580 разів обстріляла бахмутський напрямок. Там російська армія втратила понад 20 одиниць своєї техніки, повідомили у східному угрупованні військ ЗСУ. На Авдіївському напрямку напружена ситуація. Сьогодні окупанти близько 30 разів обстріляли Авдіївку, вчора – 60. Під будинками, які обстріляли росіяни, досі є люди. Наразі їх неможливо витягнути через безпекову ситуацію. У селі Гроза на Харківщині ідентифікували всіх загиблих. Виявилося, що загальна кількість вбитих російською ракетою «Іскандер» – 59 людей. 19 загиблих ідентифікували в ДНК-лабораторіях. Особу одного 60-річного чоловіка довелося встановлювати за 20 частинами тіла. Усі загиблі – місцеві цивільні мешканці – пенсіонери, медики, фермери, вчителі та підприємці. Жительці Краматорська загрожує до 15 років ув'язнення за передачу окупантам даних про дислокацію та маршрути переміщення ЗСУ в районі міста. Їй повідомили про підозру і обрали запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Додамо, СБУ від початку повномасштабної війни викрила понад 2000 державних зрадників. У Румунії біля кордону з Україною сьогодні виявили вирву від падіння безпілотника. Румунське Міноборони засудило напади Росії на об'єкти цивільної інфраструктури в українських портах на Дунаї. А також наголосили, що такі атаки є невиправданими і серйозно суперечать нормам міжнародного права. Війна в Україні, яку розв'язала Росія, не закінчиться цього року. Про це заявив очільник Головного управління розвідки Кирило Буданов. Цитую, ми виходимо з вами десь на 2025 рік. По людському ресурсу очевидно, що їм вистачить надовго. Водночас Буданов висловив сподівання, що Бахмут звільнять вже до кінця року.